Світові загрожує бананова катастрофа. Так попередили в ООН. плантації в країнах близького сходу, південній Азії та в Африці масово вражає грибок. Якщо його не зупинити, до 2040 року хвороба винищить шосту частину світового врожаю. Збитки оцінюють у 10 мільярдів доларів. І щоб боротися з розповсюдженням грибка, ООН запустила програму вартістю 100 мільйонів доларів.